Вітаю! Я Анна Маркевич, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог Львівського обласного перинатального центру. Зі стажем роботи понад 18 років. Працюю у пологовому відділенні Львівського обласного перинатального центру. Займаюсь веденням пологів різного ступеня важкості, особливо у пацієнтів після допоміжних репродуктивних технологій, а також наданням ургентної акушерської допомоги. Я дуже люблю свою роботу. Обравши медицину і працюючи в акушерстві, я з кожним днем переконуюся, що акушерство є воістину одне з найблагородніших мистецтв. Я відчуваю себе неймовірно щасливою, коли ви стаєте батьками. Наша головна місія – подарувати вам справжнє щастя виховання дітей. Я щаслива, що попала в перинатальний центр у Львові. Рекомендую Ганну Іванну як лікар. Вона дуже гарний лікар, гінеколог, акушер. Кожне маленьке диво – наше величезне натхнення. Запрошуємо вас на пологи. Обираючи нас, ви обираєте найкраще. І ви можете бути впевнені і переконатись в тому, що ви отримаєте висококваліфіковану допомогу на усіх її етапах.